сьогодні твій образ навіює згадки про Об'єднані Арабські Емірати, куди ти відправився на новорічні свята. І це теж не случайно. В прошлом году я була на... Господи, где же я была? На Шри-Ланці. Вот, а в этом году, да, мы едем в Эмираты, и я вот навеяна этим настроением, и там будет моя кума Ані Лорак выступать, поэтому все связано сейчас с Востоком. Тим паче скористалася родинними зв'язками, допоміг Мурат, чоловік Ані Лорак, якийсь задіяний у туристичному бізнесі. Если честно, я обратилась к Мурату, и он сделал все возможное и невозможное того, чтобы для нас эта поездка была не такой накладной финансово. Конечно, почему не обратиться к куму с просьбой о помощи? И плюс, что у Каролины еще будет концерт, так что мы совмещать будем все приятное с полезным и концерт. Вже достеменно відомо, що Кароліна зараз знаходиться на 5-му місяці вагітності. Ані Лорак тобі одразу зателефонувала, коли завагітніла? Ну ми ж сім'я, конечно. Ти знала ще влітку? Так? Так. Да.